У двох школах Тернополя 21 травня посеред дня терміново призупинили навчальний процес. Все сталося через те, що незнайомець повідомив матері одного із учнів про небезпеку, яка нібито загрожує дитині. Чоловік одразу пішов. Про цю розмову вирішили повідомити у поліцію. Аби не трапилося біди, учнів 28-ї, 29-ї шкіл та спортивної школи номер 1 евакуювали. Біжуть до нас другі підгрупи діти і кажуть, що евакуація просто. Трошки злякала за свою сестру, бо тому що я її не бачила і не могла дозвонитися. Ми прийшли до школи, дивимося, багато поліцейських, всі поліцейські розвертають там машини і нікого не пропускають. Ми їздили на реверах і слухали, що говорять детективи, і казали, що були міни у вентиляційних ходах. На місці події працювали спецслужби. Жодних вибухових речовин чи предметів вони не виявили. Чоловіка, який невдало пожартував, наразі розшукують. Поліцейські просять допомогти знайти незнайомця. Як він виглядає, ви можете бачити зараз на відео. Якщо вам знайома ця людина на кадрах, телефонуйте у поліцію. Поліцейські Тернопільщини викрили злочинну групу, причетну до крадіжок будматеріалів, які збували за зниженими цінами суб'єктам господарювання у Рівненську область. Матеріали невідомі викрадали з майданчика, де за бюджетні кошти здійснюється будівництво спортивного комплексу. У ході оперативних заходів правоохоронцям вдалося встановити, що до злочину причетні щонайменше четверо осіб. В ході проведення таких заходів на об'єкті будівництва, бюджет якого складає понад 300 мільйонів гривень коштів державного бюджету і місцевого бюджетів, було встановлено факт викрадення товарно-матеріальних цінностей, зокрема будівельних матеріалів, на загальну суму понад 5,5 мільйонів гривень. Документуючи злочинну діяльність крадіїв, оперативники встановили, зловмисники діяли організовано. Кожному з них була відведена окрема роль. Організатор групи – раніше судимий за майнові та наркозлочини, 43-річний тернополянин. У спільники взяв ще трьох жителів обласного центру, двоє з яких в минулому теж мали проблеми із законом. Зловмисникам вдавалося не лише безперешкодно проникати на територію будівельного майданчика та з допомогою спеціальної техніки вантажівок тоннами вивозити будівельні матеріали, а й швидко знайти місця збуту. У ході досудового розслідування було встановлено, що злочинна група за березень-квітень цього року викрала з об'єкта 230 тонн арматури на суму 5,5 мільйонів гривень. В ході проведення спецоперації співробітниками управління стратегічних розслідувань спільно з працівниками Тернопільського районного управління поліції під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури знешкоджено діяльність вказаної злочинної групи, в результаті чого чотирьом учасникам її оголошено про підозру за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України, двом із них уже обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, щодо двох вирішується питання. Під час санкціонованих обшуків поліцейські вилучили речові докази, серед яких комп'ютерна техніка та печатки, з допомогою яких зловмисники виготовляли документи для прикриття своєї злочинної діяльності. Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють місце знаходження трьох невідомих чоловіків, причетних до правопорушення. Подія трапилася в Тернополі 18 травня близько 22:50 на вулиці Анатолія Живова. Розшукувані нанесли тілесні ушкодження тернополянину. Камери відеоспостереження зафіксували підозрюваних. Громадяни, які володіють будь-якою інформацією про можливе місце перебування даних осіб, поліцейські просять телефонувати за номерами у Тернополі 27 11 70 067 995 93 45 або на лінію 102 у будь-який відділ поліції. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.